не поверила, мы снова конечно Рокс. Давай подаем мощь. А что за музыка? А тут конечно Москва. А всем привет, вам из нового Украинского Рокс. Я снимал видео в Спор, и тут мне приплыв Крыша Москва. Так, ну привет. Что ты скажешь мне? Вообще, ты... Яся, ТБ. Путая. Яся, знай худших. Я ж покину себе, нема видео. А тут вони Попуй. Зараз я їх знищу. Вони мене не бачать. Так, і чого? Ракетниці. Так. Путає, ти мені що скажеш? Та на тобі. Так, ми знищили всіх. А ні, не всіх. Десь ще чусь зеди. А де? Неважливо. Ми знищимо Крейша Москва. А то. Приплив він. А ви на тобі. Ми відбили атаку осіянців. З вами був український Рокс. Всім до зустрічі. Лайку, щоб не було тривог вас і. Ми не... І під вами ми не небо.